Все частіше на дорогах Покровської громади поліцейські виявляють водіїв у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Що це за речовини та яку відповідальність повинні нести за це правопорушники? Люди, що сідають за кермо у такому стані, наражають на небезпеку як інших водіїв, так і пішоходів. Якщо у співробітників групи реагування патрульної поліції виникають питання при зупинці автомобілю, пропонують зробити експертизу, аби впевнитися, що водій дійсно під впливом алкоголю чи інших речовин. Відмова від такої процедури, від проходження такої процедури не звільняє його від відповідальності. Якщо водій погоджується, він проходить процедуру. У Покровському наркодиспансері така процедура займає кілька хвилин. Керівниця закладу Ніна Саркісян каже, за останні 9 місяців провели близько 600 подібних експертиз. В отличие от предыдущих лет, 70% в нетрезвом состоянии, и в основном это соли. Алкогольное опьянение стало значительно меньше, если раньше превалировало, а сегодня превалирует употребление наркотических средств. І така статистика лякає, зізнається Ніна Саркісян. Новітні психосимулятори вживаються шляхом куріння, інгаляції чи ін'єкції. Речовина буквально за 2-3 місяці може призвести до повного руйнування нервової системи та незворотної деградації особистості. Дія на організм суттєво залежить від прийнятої дози, тож слід звертати увагу на низку симптомів. Перепад поведения от возбужденные, гиперактивные до агрессивности, порой галлюцинации, паранойя, глупые мысли. Но определит в крови до 2 дней, в моче до 7 дней, а если это система, и 2-3 месяца. По ноготкам и волосинке можно и в течение года определить. Коли стимулюючий ефект припиняється, на зміну бурхливій активності приходить майже повна бездіяльність. Людина впадає в депресію, стає пригніченою та тривожною. Якщо експертиза доводить, що в організмі дійсно є заборонені речовини, то вже справа за правоохоронцями. Вони складають протокол. Усі ці водії притягуються до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України. Вона передбачає штраф від 17 до 34 тисяч гривень з позбавленням права керування до 3 років. Крім того, поліцейські постійно проводять роботу із виявлення осіб, що зберігають та розповсюджують наркотичні засоби. Зокрема, днями у Мирнограді правоохоронці затримали чоловіка із партією психотропної речовини вартістю близько 3 мільйонів гривень. Правопорушникові загрожує до 12 років позбавлення волі.